У селах Пасічна та Битків, які знаходяться на території Битків Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища, спеціалісти продовжують фіксувати вихід на поверхню нафти й газу. Результати регулярних планових замірів свідчать, що міст концентрації метану в повітрі зростає. Найбільше турбує те, що газ виходить на поверхню біля навчальних закладів. Тут ситуацію змушені тримати під пильним контролем. Ми проводимо регулярні планові заміри на території Битків Бабчинського родовища. В селищах Битків Пасічна, згідно маршрутної карти і плану графіку, перевіряємо місце концентрації метану в повітрі, тобто відбираємо газоповітряну суміш на аналіз. Найбільший рівень метану в 13-му фільтрі ми зафіксували 4%. Тобто для того, щоб ми мали змогу зорієнтуватися в ситуації, порівняємо, наскільки це є відхилення від дозволеної межі, тобто від 0,75% норми, яка дозволяється в такому рівні концентрації метану. Учні Битківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів з цікавістю спостерігають за знімальною групою. Кажуть, поява працівників нафтогазовидобувного управління їх не дивує. Вони тут часто бувають. Від газу навіть газ той не протікав. Та міряють, кусь пхають тут шланг та й тискають. Також хлопчаки говорять, що знають про небезпеку виходу газу. У школі про це попереджали. Каже, наймити сірниками не ходили і не курили, бо буде газ, може десь відтікати. Як зірветься, то ціла школа піде. Ще однією бідою промислових сіл є забруднення криничної води. Наприклад, з колодязя битківчанина Василя Юрчилюка можна вичерпати не тільки воду, але й нафту. Таке лихо, розповідає чоловік, сталося ще навесні цього року. Вода так і не очистила і вже непридатна для споживання. Пов'язує цей факт із припиненням роботи нафтогазоконденсатного родовища. Ця біда сталася екологічна відтоді, коли було закрите Батьків-Бабківське родовище. Відтоді появилася у нас у колодязі нафта. Ну, я замітив, прийшов, хотів набрати води, а вийшло, я там така пляма жирна. Я спочатку думав, що хтось там щось на вилив, чи що, щось, ведро якесь було, чи ще щось чимось набирало. А то казалось, і потім вже виявилось, що таті нафта, бо ну сам я сам по собі вже розумію, що таке нафта, відрізняють. Факт появи у криниці нафти підтверджують і фахівці нафтогазовидобувного управління. І теж пов'язують цей процес із різким зупиненням роботи найбільшого родовища краю. Стверджують, нафті й газу під землею нікуди діватись. От і шукають шляхи виходу на поверхню. Уже більше року, як свердловини Битків Бабчинського родовища знаходяться на замку, і ми не здійснюємо видобуток нафти. І наші спеціалісти вже частіше фіксують вихід на денну поверхню нафти. Зокрема, у криницях місцевого населення громади Биткова та Пасічної. І ми бачимо, що як і сотні років назад нафта шукає вихід на денну поверхню. І так само було нами зафіксовано два тижні назад поодинокі виходи в руслі річці Бистриці на Надвірнянській. Проби з даної криниці беруть вп'яте за рік. Концентрація нафти надто висока. Два тижні назад ми відбирали тут останню пробу, і тут було зафіксовано вже понад 10 міліграм нафти на літр води. Ну, що є неприпустимо для питної води. На обійсті Юрчилюків живе 7 людей, а ще є худоба. Води треба чимало. Із власної криниці беруть тільки на технічні потреби, і то не завжди. Доводиться просити воду по селі. Хіба що таке десь ванна, туалет, отаке, все, більше нічого. А в таку воду ми привозимо, доставляємо до самі. Самі ніхто нам не привозить, самі вже майже вже зараз рік. А звідки берете цю воду? Ну, їздимо, питаємося по колодязі, то з Пньова возимо. Найбільша проблема із привозом води взимку. Складно доставити, а ще складніше зберігати. Вода миттєво перетворюється в лід. До речі, і в найближчої сусідки родини Юрчилюків, пані Марії, теж така проблема. Десь колись зауважують масні плями на криничній воді. Вихід для селян є, але дороговартісний. Або постійне відкачування води і встановлення дорогих фільтрів, або будівництво альтернативних джерел водопостачання. Наразі НГВУ «Надвірна Нафтогаз» вивчає можливість пробурення водної свердловини на цьому обійсті. Та спочатку мають дослідити, з яких горизонтів і з якої глибини надходить нафта. Аналогічна ситуація і в селі Пасічна. Нафту знаходять у криницях, а газ – у ріці. Газ виходить через воду, видно, тут графони, такі отож
верх запалюють сірником, навіть спалахує і гасне, бо то таке невеликі дози такі. Ну, дози, як сказати, то ж прориваєсь. Це тут можна побачити, на річці сильно, на Бистриці дуже, вздовж ріки десь і внизу там є, і вверху десь, в течені може пів кілометра. А це булькає вже років, ну, десь 20, певне, що так всюди. То в хатах побільше було, тепер вже менше, то десь моє то не з одної скважини, а ще з другої якоїсь. Коли експлуатували збитки Бачинське родовище, так, ми проводили щотижневі заміри у населених пунктах, я вже казав, битків пасічні. По биткові було в межах все норми. От не було, ми ніколи не фіксували вибухонебезпечні концентрації, це від 3% до 15% вмісту метану в повітрі. Ми ніколи не фіксували його ні на території початкової школи, ні на території загальноосвітньої ЗОШ у биткові. Були концентрації 1-2%, ну, тепер ми фіксуємо 3-5% і більше. А на території пасічній, на жаль, ми фіксували і тоді підвищений вміст і 3%, і 2,5%, і 3,5%. Ну, це зв'язано вже з геологією, з тектонікою. Там просто газ сам по собі виходить у руслі річки Бистриця-Надвірнянська на денну поверхню. Але навіть тоді ці показники були набагато нижчі. Тепер вони перевищують норму на 5 і більше відсотків. Нафтовики кажуть, про екологічне лихо говорили ще до зупинки роботи битків Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища. І шляхи вирішення проблеми бачать у негайному відновленні його експлуатації.